Була собі одна маленька дівчинка на ім'я Катержинка, якій подарували на Різдво пригарного червоного светра. Але вона не хотіла його носити навіть у найлютіший мороз. «Чому ти не одягнеш свій червоний светрик, Катержинко?» – питає її матуся. А Катержинка відповідає: «Не хочу його, бо він кусається». «Такого не може бути», – мовила матуся. Підійшла до шафи, відчинила її, але светр загашав і вкусив її за палець. Справді кусається, наче собака. Як минуться морози, ми випустимо його стерегти двір. А тобі, Катержинко, я сплету нового светрика, щось такого, що ти дуже любиш. Тоді сплети мені светра зі спагетті, бо це моє улюблене. Чому б ні? Сказала матуся і сплела Катержинці светрик із теплих спагетті. Катержинка пішла кататися на ковзанах і всі дивувалися, який у неї незвичайний светрик. Дехто навіть хотів покуштувати, але Катержинка сказала: «Ще бракувало, щоб ви з'їли мені рукав, уже й так холодно». А що далі трапилося з Катержинкою і з її зажерливим светриком? Чи він подобрів? І як він, можливо, подобрів? Ви дізнаєтеся, коли прочитаєте цю казку до кінця.